В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Православна Церква пропонує нашій увазі слова Спасителя, які записані в Священному Євангелії. Спаситель сказав один раз своїм ученикам і тим, хто його супроводжував: світильник для тіла є око. І так, якщо око твоє буде чистим, то все тіло твоє буде світлим. Якщо око твоє буде брудним, то все тіло твоє буде темним. Далі Господь говорить: не можете служити двом господам. Людина або одного буде любити, а другого ненавидіти, або другому стане служити, а про першого не радіти. Не можете служити Богу і мамоні. І далі Господь говорить вже про їду, пиття, одежу. Каже Господь: не заботьтеся про те, що для душі, що будете їсти, що будете пити, ні для тіла, у що будете одягатися. Тому що душа більше їжі, а тіло більше одежі. Подивіться на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть, не збирають житниці, і Бог їх годує. Наскільки краще ви, ніж птахи небесні? Подивіться на польові лілії. Вони не трудяться, не прядуть, і Господь одіває їх. Говорю вам, що, каже Господь, що і Соломон в своїй славі не одягався так, як кожна із них. Якщо ж траву польову, яка сьогодні є, а завтра буде скошена і вкинута в піч, Бог так одягає. Наскільки вас буде одягати Господь маловіри? І далі Господь говорить: тому не безпокойтеся для душі, що вам їсти, ні для тіла, що вам одягнутися, тому що всього цього шукають язичники. Ви ж шукайте правди Божої і Царства Божої, і правди Божої, і все інше прилежиться вам. Такі євангельські слова сьогодні нагадує нам Свята Православна Церква. Цими словами Господь нас учить, як ми правильно повинні вибудовувати своє життя. У кожної людини є розум. Це є дар Божий, який є одною з властивостей божественного образу в людині. Образ, розум, який Бог дарував людині, це є, він має око. Тобто ви способний бачити. Якщо розум людини повернути до Бога, то він світлий. Як коли ми повертаємося до сонця, то в нас сонце світить, ми самі наповнюємося світлом. Коли людина відвертається розумом від Бога, то розум темний, і все тіло, вся сущність людини стає темною. Далі Господь говорить про служіння Богові мамоні. А потім Господь говорить, що таке, що ми маємо робити? Що ми маємо перше шукати за все правди Божої, Царства Божого і все інше, що нам треба для життя, приложиться нам. На перший погляд тут про різні речі говориться. Але якщо уважно все проаналізувати, продивитися, то все одно з другим зв'язано. Послідуючі думки поясняють попереднє.
Що таке служити Богові? Господь поясняє пізніше. Це значить шукати правди Божої і царства Божого. Це є служити Богові, означає. Що таке мати чисте око? Чисте око має та людина, яка служить Богові. Яка служить не мамоні, а служить Богові. Тому Господь знає, що ми маємо в цьому потребу в житті. Маємо потребу в їжі, в питті, в одежі, в якихось інших таких необхідних речах земного благополуччя, комфорту. Але якщо людина ставить на перше місце попечення про їду, про одежу, то вона робить неправильно. Вона, можливо, що людина може і збагатіти, вона кинеться всіми силами, обманом, неправдою, хитрістю, там, насилієм буде обогащати себе. Вона може зібрати і багато, кількість якихось сокровищ, але вони не роблять людину щасливою. Коли людина живе з Богом, то вона щаслива, бідна чи багата. Якщо вона живе тільки раді багатства, і в неї багатство є її Богом, то ця людина нещасна. Багатство входить в її володіння, і разом з багатством приходять страхи, ужаси, переживання. А від цього породжується відчай, уніє, і людина губить спокій. Коли людина шукає Царства Божого, то Бог дає людині необхідні речі, що треба для життя. І цими речами людина довольна. Людина може спитати, а скільки Бог має дати, щоб я був довольний? Скільки мені треба? У кожної свої міри. От яка міра у кожного з нас, щоб було нам це було достатньо, щоб ми могли це багато понести, без шкоди для себе, щоб воно було нам в радість. Я нагадаю один приклад такий з святих книжок про одного шивця. Він шив обув. І він шив, ботинки, сапоги, йому заказував, тапочки, що він там шив, ремонтував. І зранку до вечора там з тими дратвою шив і співає. Рано встає на роботу, сідає за роботу, співає, до самого вечора робить, співає, робить. А рядом з ним жив сусід, який був благочестивий, але він мав велике багатство. Він був багатий. І він такий був сердолюбний і каже, який це чоловік, як він тішиться з життям, як він співає зранку до ночі. А він бідний, що він там заробить за день якусь невеличку суму. Я йому дам грошей, і він буде ще більш щасливий. І він йому кинув мішочок з золотом. І на другий день він бачить, що сусід вже не співає, не шиє і не співає. Той почав, що сталося? Та й питає сусіда, що ти не робиш? Він каже, в мене така біда, прийшла таке в мене переживання, таке хвилювання. А він вже почав переживати за це золото. Куди його сховати, щоб не вкрали? Як впустити оборот, щоб воно приносило доходки своїм помішленням, мов. І ці попечення вже відняли у нього радість життя. Він вже не співав. І ходив смутний, такий надутий. І сусід той багатий зрозумів, що він зробив помилку. Швець мав стільки, Бог йому посилав стільки, що йому його робило щасливим. А вже більша міра багатства, більша міра сокровищ, вона почала його давити, почала його нищити, ламати.
І він якимось чином забрав того, то золото там забрав, і швець почав знову шити зранку до ночі і співати, воспівати Господа. От такий, оце є міра людського достатку. Одному досить небагато, другому треба більше. Святі отці уходили в пустиню і довольствувалися самим малим. Там, якось там трошки хліба, водички, там преподобні отці Печерські кушали в тиждень просфорку і стакан води. І були щасливими. Це була їхня міра достатку, потреби. А інші використовують більше. Але все рівно Господь врозумляє людину. Коли людина шукає Царства Божого і правди Божої, тобто намагається жити по закону Божому, то така людина ніколи не буде голодна. Написано в Священному Писанні, що не видих праведника оставлена, ніж сім'я його просяща хліби. Тобто пророк Давид каже, що не бачив праведну людину, яка була покинута Богом і мала недостаток, і її діти, потомки просили хліба, ходили просячи. Господь, якщо людина живе раді Бога, раді спасіння, раді Царства Божого, раді правди Божої, то цій людині Господь обов'язково пише стільки, що цього буде досить, щоб бути щасливим, виспівати Господа в своїй душі, в своєму серці. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб берегти чистоту свого ума, тобто служити Богові своїм умом і своїм життям. А служити Богу – це значить шукати правди Божої, шукати, що Бог хоче від нас. І те виконувати – це є служити Богові. І тоді ми будемо щасливими, благословеними тут на землі і спасеними на небі в Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.